усі глядачі телеканалу «Центральний». Дякую, що цей спекотний день ви проводите у наших гарячих обіймах. Та пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на новий день – 30 червня. Овни, ваші організаторські здібності та вміння поділитись успіхом вдало позначаться на результатах запланованої на сьогодні роботи. У Тільців не кращий день для з'ясування стосунків. Потрібно зануритись у конкретні невідкладні справи і не відволікатись на чужі фантазії. Близнюки, строкатість подій і вражень нового дня не тільки не перешкодить вам, але й допоможе у вирішенні багатьох запланованих справ. Раки, досить напружений день. Ви можете відчувати легку втому, але не слід іти в себе. Краще зустріньтесь з друзями або проведіть час із родиною. У Левів намічається день плідної і копіткої роботи, яка здатна принести вам задоволення. Головне не йти проти своїх бажань, а прислухатись до голосу серця. Діви, новий день наповнений різними подіями. Не всі з них приємні, та зберіться, вже завтра все буде добре. Терези зможуть сьогодні максимально проявити усі свої найкращі якості – інтелектуальні і духовні здібності. У скорпіонів можуть з'явитись справи, для вирішення яких необхідні додаткові витрати душевних сил. Стрільці, сьогодні ваші почуття можуть придбати особливу гостроту. Посилиться інтуїція. Ви зможете передбачати майбутнє і його враховувати. Козероги, події дня можуть стати для вас віщими. Це дозволить висмикнути перо у синього птаха – удачі. Водолії, комунікабельність і творчий підхід до справ приведуть до високих результатів, змінять на краще ваше матеріальне становище. Риби, прислухайтесь до голосу інтуїції. Вона вкаже на причини, які іноді заважають вам досягти бажаної мети. А прощаючись, я бажаю, щоб останній день першого літнього місяця приніс у ваше життя неймовірно приємні події і щоб ви крокували літом далі у гарному настрої. А ми побачимось вже завтра на телеканалі «Центральний».